через потоп проводка навернулася. Паша туди пішов, світло вімкнув, його струма ударило на смерть. Яке горе. Угу. А що Алла Володимирівна? Вона як про Пашу дізналася, так і злягла. Лежить як мертва. Який жах. Підійду хоч. Прийміть мої співчуття. Дякую. Прийміть мої співчуття. Я з журналу. Ми колись сюжет робили про сім'ю Жукових. Ви ж пам'ятаєте? У нас є запитання. А совість у вас є? Знайшли час. Я не зараз, звичайно. Але коли буде зручно. Так, ідіть. Паш. Посоромилася б. Хочеш, я її вижену? Ні. Чому? Та ж вони з Пашою були коханцями. Вибач, не треба було тобі розповідати. Ти щось плутаєш. Паша не міг. Сама спитаю неї. Я піду. Дашо, ви ж додому? Так, я до Алли Володимирівни терміново. Медсестра дзвонила, сказала, що вона прийшла до тями. Тож ви з Петою залишаєтесь, а я поїду, добре? Ні, я з вами. А як же Паша? Попрощатися з ним? Я вже попрощалася. Мені в Алли Володимирівни запитати треба. Дещо. Ой, як ви швидко. Ось донька приїхала. Ти? Іди геть. Геть. Ти його вбила. Забери її! Забери її! Це вона винна! Забери тихо, її! Тихо. Випийте, заспокойтеся, будь ласка. Випийте, ласка. Тихесенько. А Оліна Цвинтар взагалі не поїхала? Вирішила, що Павлик стрибав у гречку з Еліною, психанула і поїхала. Краще б стрибав. Краще б з Елею. Будь-хто краще, ніж ця з її ляльками. Це через них, Павлик. Мам, припини. Так трапилося. Оля тепер частина нашої родини. Петю, ти що? Досі? Оля не може бути частиною нашої родини. Мамо, їж. Давай, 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 сміливіше. Ось так. Доня, а я тобі там їжі приніс. Я не хочу. Ну, треба їсти. Треба їсти.
Чому ти ще тут? Іди геть із цього дому. Ти не маєш жодного відношення до цього дому і до нашої родини. Алла Володимирівна, треба якось по-людськи. Іди геть. Я зараз машину викличу і всі наші речі заберу. Фальшивка. Я нікому не потрібна. А ти попереджав. Доню, а я тобі чаю приніс. Ти що, не лягала? Так не можна, не можна, треба спати. Що ж, гарно. Стиліше, але гарно. А давай галеристці Ларисі, пам'ятаєш? Подзвонимо. Вони хотіли виставку зробити. Не потрібна мені ніяка виставка. Дарма. Буде сенс прокидатися вранці. І ніякий сенс мені не потрібний. Сенс завжди потрібний. Телефоном. Це журналісти, мабуть. Я їм відповім. Алло? Вона коментарів не дає. Всього найкращого. Сергію Івановичу, яка я рада вас бачити. А Оля? Оля вдома. Вдома. Здрастуйте, Лариса. Який це кошмар. Отак, замість виставки, похорон. Так, я саме про виставку хотів поговорити. Оля готова? Що ж, скажемо так. Олі, ну, це потрібно. І це правильно. Їй так буде краще. Та й колекція у вас є. Колекція та стара. Оля робить нову колекцію. Гарна. Дуже гарна лялька. Доню, не сварися, я
З Ларисою домовився. Буде виставка. Тату, ти що? Яка виставка? Я ж казала тобі, що я не хочу ніякої виставки. Вони хочуть. Ти їх для людей робиш. Час їм познайомитися. І з Андрієм я поговорив. Він зніме новий каталог. От я завтра поїду, а ти йому ляльки віддаси. Куди? На гастролі. Романенко захворів. Я замість нього. А, почекай, а де ти гроші взяв? І скільки ми Андрієві винні? Нічого не винні. У мене заначка була. Між іншим, він зрадів майбутній зустрічі. Гарний фотограф. Дуже гарний фотограф. Олю, привіт. Тобі буде зручно, якщо я зараз заїду? Навіщо? За ляльками. Добре, тоді чекаю на тебе. Так, бувай, до зустрічі. Привіт. Вибач, що без дзвінка. Можна я зайду? Я зібрав твої речі в Паші і хотів дещо з тобою обговорити. Можна? Заходь. Дякую. Я підготував документи про набуття спадщини, і тобі треба буде їх підписати. Мені від вас нічого не потрібно. Послухай, я розумію, що... Все дуже дивно. Мамі дуже соромно. Вона як не при собі, повір мені. Весь цей час вона була сама не своя. Вважаю, що це перший крок до примирення. Підпиши, будь ласка. Їй так буде легше, і вона любить тебе. Гаразд. Ось тут. Усе? Я навіть не знаю, за що мені вибачатись. Чи за те, що розповів тобі про Еліну, чи за те, що не одразу розповів. Дурна ситуація, справді. Я думав, Паша одружиться, зміниться. А перемогла натура. Ніяк з нею не впоратись. Я тебе дуже прошу. Вибач. Тобі немає за що вибачатися. Все було фальшивкою. А ти, виявляється, справжній. Так, я справжній. Петю. Петю. Що ти робиш? Я кохаю тебе. Припини. Що ти робиш? Припини. Петю. Припини. Пусти. Відпусти, будь ласка. Я кохаю тебе. Пусти. Дуже сильно. Пусти. Пусти, Петю. Оля. Що ти робиш? Чого?
Я спадкову суперечку вирішував. Я поліцію викликаю! Олю, це я, Андрій. Відчини, будь ласка. З тобою все гаразд? Що він із тобою зробив? Нічого. Нічого собі, нічого. Може, в лікарню, в поліцію, Олю? Нічого не потрібно. Все добре, Андрію. Я не можу зараз, вибач. Давайте за ляльками потім прийдеш. Та до чого тут ляльки? Я про тебе кажу, Олю. Будь ласка, йди. Поїхали в поліцію. Я не можу зараз, вибач. Здравствуйте. Здравствуйте. Мені сказали заяву написати. Це у вас? Ну, зважаючи яку. Якщо за мене заміж, то це враз. Сідайте. Про зґвалтування. О-о-о. Про спробу. Слухайте. За спробу деякі взагалі дякувати мають, так? Так, так. Я, Горенич Оля Сергіївна, перебуваючи у своєму будинку, зазнала нападу Жукова Петра Анатолійовича. Адреса потрібна. Час, паспортні дані і знаєте що? Слухайте, якщо ми перевірятимемо скарги від стурбованих дівчат, тут знаєте, що буде? А хто це тут, стурбовані дівчата? Напевно, я. Цікаво. Можна? Медичний огляд проходили? Ні, я ще... Та там ще нічого немає. Спроба. Старший лейтенант Прохоров, ви вільні. Далі я сама. Та будь ласка. Слідче. Капітан Соболєва. Будемо знайомі. Ну, розповідайте. Петре Анатолійовичу. Здрастуйте, це Прохоров Антон. У справі Собко, пам'ятаєте? Ага. Та тут таке діло. Сьогодні на вас одна баба заяву накатала. Про спробу зґвалтування. Горенич? Угу. Та я послав би її, але її Соболєва взяла собі. Вона на таких речах поведена. Та я попереду не вирішив. Чорт! Навіщо ти взагалі туди поїхав? Та пожалів. Вона всі лахи в пашки залишила. Я зібрав і відвіз. От і влип, як дурень. Двері замкнула. Насідає. Петю, ти такий живий, справжній. Ледве вибрався. А потім пішла в поліцію, заяву написала. Ти уявляєш? Уявляю. Ти що, мені не віриш? Вірю. Їй би хоч якось... влізти в нашу родину. Мені сьогодні Пашка снився. Уявляєш? Стоїть, дивиться на мене своїми оченятами. Як живий. Петю. Це я воду відкрила. Я хотіла втопити ці кляті ляльки. Мамо, що означає, що це ти відкрила воду? Ти усвідомлюєш? Це я вбила твого брата. Небудь про це знає, ти комусь про це казала. Так, запам'ятай,
ти нікого не вбивала. Це стаття. Я хочу, щоб вона здохла. Я хочу, щоб вона здохла. Добре, мама. Я з нею розберуся. Доню, ти вдома? Тату, а ти чого так рано? Ой, уявляєш, серце прихопило. Добре, що не на спектаклі. Погано стало. В лікарню забрали. День пролежав. От вирішив додому приїхати. Та ти що, а що сказали? Що сказали? Вітаміни попити, обстеження пройти. У тебе що? Тату, серце – це серйозно. Треба в гарну клініку звернутися. Пройду я обстеження. У тебе все добре? Так, у мене все нормально. Та йди відпочивай, а я схожу тобі в аптеку за вітамінами. У нас таких вдома немає. Олю, привіт. Вибач, налякав. Все нормально. Я просто дуже довго думав про те, що сталося. Тобто про те, що не сталося. Загалом, якщо тобі потрібні мої свідчення, я можу дати, і ти можеш розраховувати на мою допомогу. Я заяву подала вже, так що свідок знадобиться. Я готовий. Спасибі тобі. А це ж машина Петра. Я піднімуся з тобою. Ні, там тато, ми впораємося, все добре. Олю, здравствуй. У нас є. Я ось прийшов вибачитися. Пробачиш? Ні, забирайся. Оля, ну що ти? Мені Сергій Іванович сказав, що в нього проблеми з серцем. І... Сергій Іванович, оце на лікування. Вам це потрібно? Ні, ми самі дякуємо. Ми родина. Точно. Ми родина. Як же я одразу не подумала. Журналісти телефонують. Дайте коментарі. Ви ж родина. А я ось подзвоню і дам. Думав, мене можна купити? Чи нікому захистити? Геть. Пішов геть! Перестань. Зрештою, ми не чужі одне одному люди. Забирайся. Добре. Сергій Іванович, до побачення. Олю, що це було? О, захисник. З дороги зійди. У чому річ? Ти ж ласки захотів. Ти влип.
Олю, я все-таки до тебе зайду. Заодно ляльки заберу. Ага. Алла Володимирівна, а я якраз ваші улюблені круасани спекла. Будете? А давай, буду. Ніхто інший так не приготує. Все-таки щастя, що ти зі мною. Скільки років уже? Та років 12. 12 років? Угу. Треба це якось відзначити. Слухай, Дашо, а давай я на тебе дачу свою перепишу, а? Та... Що? Та що ви? Я все одно туди не їжджу, а для вас там буде просто рай. Будинок, порядку, природа така. Навіть не для тебе, а для твоєї доньки. Для сина. Ой, голова дурна. Звісно, для сина. Знаєш, я все думаю, як би знати тоді, спустилися б у підвал, воду перевірили, а ми пішли і не спустилися вниз. Так. Скажи, а до тебе поліція не приходила, коли я в гарячці лежала? Та ні, вони тільки з Ольгою розмовляли. А як прийдуть? Що ми їм скажемо? Що вниз не спускалися. Так, не спускалися. То що? Питання з дачею вирішене? Ну, ось просто завтра підемо до нотаріуса і все оформимо. Дякую вам, Алла Володимирівна. Тобі дякую. Сідай зі мною. Давай. Добрий день. Старший сержант Ларіонов. Кравець Андрій Миколаєвич, ви? Так, я. Вам доведеться проїхати з нами. А з якого приводу? Хуліганство. Завдання легких тілесних ушкоджень за заявою громадянина Жукова. Андрійку. А... Зрозуміло. Ну, зараз тоді. Так, а де мій телефон? Там на столі немає, подивися. Ні, на столі нема. Добре, можеш тоді зібрати ляльки, завантажити фотки на диск і... Олі все відправити. Ага, добре, так. Ага. Кравець, гайда швидше. Та куди ви його взагалі везете? Дівчина, у відділок. Який? На Островського. На Островського, на Островського, Островського, Островського. Угу. Некрасова, 36, квартира 38. Ось, і передай цю записку. І якщо... Ви зібралися? Так, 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 усе йдемо. І якщо телефон знайдеш, привези мені. Так, звісно, так. Поїхали. Андрійко, тебе обов'язково випустять. Не переживай, як усе зроблю, то до тебе приїду. Так, дозвольте. Давай, заводь. Затриманого кравця доставлено. Як доїхали? Вдало? Так, тут уже все вирішено. Завдання легких тілесних. У протоколі все зазначено. Тож, громадянин Кравець, поставте підпис. На 15 діб закриваємо вас. Та ну. Ну не вимахуйся. Підписуй, підписуй. А то спротив поліції буде. І свідки є. Ну, давай. Молодець. Але у мене є право на дзвінок. Серйозно?
Мені подобається, як усі переймаються своїми правами. Mm. І ніхто не думає про обов'язки. Досить! Давай, веди його в камеру. Слухаюсь. На вихід. Гайда, гайда, на вихід. Гарного вечора. Ось ляльки, а ось фотки. Ну, а чого ж Андрій не приїхав? Я йому телефоную, а він не відповідає. Я не знаю. Сказав, що має якісь проблеми. Через вас. Подробиць я не знаю. Загалом, мені пора, до побачення. Дякую вам. Угу. Це Петя. Чи Алла? Подзвонили і залякали його. Ну, його можна зрозуміти. А міг би зателефонувати і сам сказати. І в суді я сама буду. Не сама. Ти ж пам'ятаєш дядька Сергія, так? Він тепер твоїм татом буде. Іди, крихітко. Звісно, я ж сказав, що прийду. Просто цим дядькам бюрократам поки що здоведеш. Ну все, моя дівчинка, тепер ти не сама. От і добре. І без Андрія впораємося. Слідча у мене бойова. Ну, я поїхала в галерею, там Лариса чекає. Будемо вибирати фото для каталога. Усе буде добре. Поїсти тобі принесла? Салатик. Ой. Ледве сюди пустили, уявляєш? Довелося сказати, що я шували Жуковою працюю. А Оля нічого не передала? Я їй все відвезла. Все сказала. Ну, вона, ти знаєш, якось дивно відреагувала. Спасибі тобі. От якби не ти, я не знаю, що робив би. Олю, це ж чарівно. А ці буклети ми вкладемо у жіночі глянцеві журнали. Це наша публіка. Так, добре. О. А підсвітка скрізь працює? Так, скрізь. А які ж у вас гарні ляльки? Олю? Олечко, що з вами? Вам погано? О, Господи. Вставайте. Вставайте, моя хороша. Так, сидіть тут. Я зараз швидку викличу. Боже. Секунду. Одинадцять тижнів вже. Дивно, що ви самі не помітили. Я думала, це від стресу. А, і що робитимете? Тобто? А ви ж заміжні? Ні. Народжуватимете? Я не знаю. Тоді аборт. Сонечко, думай швидше. У тебе зовсім мало часу лишилося. Може, потрібно на облік ставати. Привіт. Привіт. Оля. А що сталося? Та нічого не сталося. Слухай, просто з Ларисою забарилася. Їсти хочу смертельно. А, до речі, простір мені сподобався. І Лариса вже організувала рекламу. Ага. Мені Лариса сказала, що тебе на швидкий відвезли. Слухай, просто запаморочилася в голові. Нічого серйозного. Я не хотіла тебе лякати. Оля,
Поглянь на мене. Давно голова паморочиться? Ти вагітна. Я не знаю, чи потрібна мені ця дитина. Точніше, чи зможу я? Це ж постійне нагадування про те, що все було обманом. І що? Думаєш, що любитимеш її менше? Дурниці. Я тебе люблю. А я до чого? Ти нагадування про кохання моє, яке не відбулося. Я з тобою нянчитися почав, щоб Майна мене звернула увагу, а коли вона тебе в дитбудинок здала, я зрозумів, що ти важлива для мене. Окремо від неї. Ти стала для мене порятунком. І ця дитина стане порятунком для тебе. Так. Здравствуйте. Можна? Так. Я б хотіла забрати заяву на Петра Жукова. Ви не можете. За законом не можна відкликати заяву про зґвалтування. І що тепер? У чому річ? Жукови тиснуть? Ні, просто мій єдиний свідок навряд чи дасть свідчення. І, наскільки я знаю, він вирішив не вплутуватися в цю історію. Зрозуміло. Так, прикро, звичайно, без свідчення свідка, наші позиції в суді будуть хиткими. Але нічого, ми з вами не з боязких, чи не так? Прорвемося. Ви впевнені? Знаєте, в чому я впевнена? У тому, що за правду треба боротися. І що в людини є особиста гідність, яку вона повинна вміти захистити. У моєму житті відбулися зміни. Тому я не впевнена, що варто воювати. Зрозуміло. Але суд все одно відбудеться. І ми його обов'язково виграємо. Мамо! Мамо, ти мій портфель не бачила? Привіт. Цей? Так. Ти краще глянь, що Еліна принесла показати. Не минуло 40 днів, а в неї виставка. Прикинь. Як, до речі, у тебе з цією справою? Все нормально. Ти не хвилюйся. Я все вирішу. Але ж Петро найкращий адвокат міста. Усі справи виграшні. Але, Володимирівна, мені час. Підвезеш? Звісно. Бувай. Бувайте, до побачення. До побачення, Еліночко. Забуваю весь час питати. А навіщо тобі потрібно було, щоб я виставу влаштувала на похороні? А це для Олі. Вона так за Пашкою побивалася. Нехай краще думає, що він гуляв. Їй так буде легше. Ти такий чуйний. Думаєш про Олю. Навіть прикро якось. Навіщо ми сюди заїхали? Іди сюди. Я думала, ти ніколи не дозрієш. Наталію Олегівну, якщо не помиляюсь. Так. Як ваші справи? Справи наші чудово. А ось вам я наполегливо рекомендую утриматися від тиску на постраждалого. Господи, та на що ж тиснути? У суді все одно все розвалиться. Фактів вже немає. Фактів у нас достатньо, більш ніж. А тим паче для преси. А в нас на суді буде преса. Ви готуйтеся, такий удар по репутації. А ще, мамо вашу шкода дуже.
На неї ж теж журналісти накинуться, а вона ні в чому не винна. Хіба що виховала вас ось таким. Усього найкращого, Наталія Олегівна. Преса, значить. Ну, Валю. Рудий, як вона? Я чув, що ти на свободі. Діло є. Юрко, я вдома. Як ти почуваєшся? Усе добре? А, на жіночі чтиво потягло. Що це таке? Ольга Горенич. Це ж... Твоя дочка. Не може бути. Може. Вона дзвонила тобі. Шукала. Представилась, але... Я сказав, що тут немає такої. Померла. Ти мене поховав? Навіщо? Тоді я змусив тебе здати її до дитячого будинку. І зараз я не дав вам зустрітись. Хотів, щоб ти мені народила наших дітей. А зараз я побоявся, що ти мене покинеш. Що ти накоїв, Юро? Що ти накоїв? Вибач, Майя. У неї сьогодні виставка. Їдь. Майя, прошу тебе, їдь. Добре. Добре. Я швидко повернуся. Їдь. Добре. Доню, я відчуваю, виставку чекає великий успіх. Лариса сказала, будуть репортери з двох каналів. Ох, тато, я так хочу, щоб сьогодні все відбулося. Я зарештую коробок. Добре. Привіт, красуне. Тихо, тихо, тихо. Одна людина просила тобі передати, що як підеш проти неї до суду, станеш мертвою красунею. Я б на твоєму місці робив би ноги. Кивни, якщо зрозуміла. Зрозуміла. О, це не наше таксі? Ні, тату, ходімо, ходімо додому. Оля, а що трапилось? Ми нікуди не їдемо. Як нікуди не їдемо? Що таке? Оля, чому ми не їдемо на виставку? Чому ми маємо все кинути, бігти? Оля, що сталося? Тату, повір, є причини. Я тобі не пояснюватиму. Тобі не можна хвилюватися. Як скажеш. Життя дорожче. Збирай речі. Добре. Ти уявляєш, вона не прийшла на відкриття власної виставки, але мені дали її номер телефону. Я дзвоню, а там зайнято. А тепер ось взагалі абонент тимчасово недоступний. Юро, ти мене чуєш? Чи ти спиш, а я кричу? Юро! Юрочко. Юро. Юрко. Ви приїхали? Ми виходимо. Сімку викинула, акаунти видалила. Не хочу, щоб Жукови нас знайшли. Починаємо нове життя. Ну, тоді посидимо перед дорогою. Так.